Багато популізму та мінімум реальних приземлених речей. Так аналітики Харківського обласного комітету виборців України оцінили передвиборчі програми 10 кандидатів, які йдуть на позачергові вибори Харківського міського голови. Найменш популістична, як не дивно, у нас програма Терехова, тому що він спирається на ті речі, які можна перевірити і помацати на свою роботу і на роботу команди, яка раніше працювала з Геннадієм Адольфовичем Кернесом. А зараз ми знаємо, що вони консолідувалися навколо фігури Терехова. А з іншого боку, у нас є максимально популістичні кандидати, які пов'язані з тими силами, яких дехто називає проросійськими. Це Добкін, Плетнев. Аналітики у виборчих програмах вже помітили грубе порушення Виборчого кодексу. Так, у двох із кандидатів агітброшури не українською, як це вимагає законодавство. А у програмі «Забота» експерти вбачають корупційну складову. Щодо начинки агітпрограм, то деякі з кандидатів пропонують речі, що можна віднести до сфери фантастики. Приклад Аліни Мустафаєвої, яка пропонує замінити воду в Харкові на артезіанську. Де взяти в Харкові на 1,5 мільйона офіційне місто і ще близько 500 000 тимчасово проживаючих, якщо не більше, де на 2 мільйони людей взяти артезіанської води, просто де. І якщо, можливо, у Харкові, під Харковом знайшли артезіанське море, я не знаю, чесно. Можливо, якісь інші, але, вибачте, якщо це транспортувати навколо Харкова, є там Березовські води і так далі, дуже багато артезіанських свердловин, але яка собівартість буде води при її доставці? Про це подумали люди, якщо це дійсно серйозна пропозиція, а не просто популізм. Щодо кандидатів, то наразі є два лідери. Експерти кажуть, відштовхуються виключно від результатів серйозних опитувань всеукраїнських соціологічних груп. Більше того, у жовтні почали фіксувати коливання рейтингової таблиці кандидатів. Рейтинг показує, що рейтинг Терехова за 3 тижні вже 57%, тобто він зріс на 5%. А от рейтинг Добкіна 27 з чимось, тобто він стабілізувався близько, там трошки не дотягує до 30. Тобто фактично не можуть бути дві досить поважні соціологічні фірми показувати відверто, як ви кажете, заказуху. Іншими словами, ті, хто у рейтингу посідають 3-ю, 4-ю та 5-ю позиції, суттєво вплинути на сам результат виборів не зможуть. Оскільки надто великий відрив мають два кандидати, які впевнено тримаються на 1-му та 2-му місці. По 2-му туру на сьогоднішній день 2 останніх опитування, знову ж таки, кажуть про те, що тур буде один і в ньому виграє Терехов. Це не моє твердження, це виключно твердження групи «Рейтинг» і соціологічної групи «СОЦИС». Леся Kupelюк та Игор Луханин. Харьковские известия. Главные новости Харькова. Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.